особисті документи, карна справа, вирок суду про вищу міру покарання – розстрілу. Для радянського громадянина, німця за походженням та архітектора за професією Густава Шольца. Про те, що саме трапилося з їхнім родичем у 38-му, нащадки Шольца в Україні довідалися лише зараз. Засудили його за розвіддіяльність на користь іншої держави, саме Німеччини, за те, що він будував лікарні з неправильним фундаментом, був перерозход арматури, що він хотів нанести удар по Радянському Союзу цими своїми діями. Уперше Олександр зазирнув у справу свого дідуся 2 роки тому, а сфотографувати та винести знімки зміг лише нещодавно, після того, як набули чинності закони про декомунізацію. У цій кімнаті знаходяться справи репресованих, але не реабілітованих осіб. Від травня цього року вони відкриті повністю для громадськості. Це історії людей, котрих засудили до різних термінів ув'язнення, за читання забороненої у СРСР літератури, навіть просто за те, що слухали радіопередачі «Німецької хвилі», «Голосу Америки», «BBC». Тоді їх називали ворожими голосами. Нині з усіх цих тек знято гриф таємно. Відкритість до документів стосується періоду 1917-1991 років. Тобто весь період існування радянської влади жодним чином не можна обмежувати інформацію, не може вона бути закрита, якщо це інформація про офіційних штатних, позаштатних працівників радянських спецслужб. Радянські архіви повинні відкрити не лише СБУ, але й МВС, Міноборони, прокуратури та суди. Зараз документи тільки починають передавати до Державного інституту національної пам'яті. Олександр Краковський все, що дізнався про двоюрідного діда, оприлюднив у Вікіпедії, щоб інформацію про трагічну долю архітектора Густава Шольца, який залишив по собі чудові будівлі у Харкові, Сумах, Слов'янську та Донецьку, зробити ще доступнішою.